Донори нині не рідкість. З радістю констатує головний лікар обласної станції переливання крові Ліна Михальчук. Каже, за 5 місяців цього року бажаючих здати кров виявилось на 400 більше, ніж торік. Хоча переважно роблять це для друзів або рідних, побільшало і бажаючих допомогти маленьким пацієнтам дитячої онкогематології. От уже з 1 червня по сьогоднішній день, ну, сьогоднішніх даних я ще не маю, але до сьогоднішнього дня вже десь 120 чоловік уже здало для діток хворих. Долучитись до доброї справи вирішили і рівненські акули пера. Зранку вони зібрались на обласній станції переливання крові. З собою лише паспорт, реєстрація, короткий медогляд, солодкий чай. Якщо нема протипоказів, у відділ заготівлі крові. Здача крові – процедура не з приємних, але задля діток кілька хвилин можна й потерпіти. Для одних це вперше, для інших вже звична справа. З дівчат взяли по 250 мл крові, з хлопців майже вдвічі більше. Втім, обійшлось без ексцесів, свідомості ніхто не втратив. Шкода, що мало журналістів не зможуть здавати кров, тобто деяким журналістам ще треба доливати крові для повного здоров'я. Але все ж таки ті, кому можна, а сюди прийшли, дехто здав вперше, дехто не вперше. Але вони здали і таким особистим прикладом показують іншим, що це престижно і це справді допоможе дітям. Ще одна реальна, але вже фінансова допомога – благодійні вистави на сцені облмуздрамтеатру. Вже більше місяця журналісти ходять на репетиції. До проєкту поставилися з повною відповідальністю і в театрі бувають частіше, ніж на роботі. Нині вистава на фінішній прямій. Велика сцена, костюми, декорації і оркестр. Вартість квитка на прем'єру, що відбудеться 14 червня – 20 гривень. Глядачам театрали-аматори обіцяють незвичну виставу і гарний настрій. Вдруге журналісти пошиються у дурні вже за тиждень, 20 червня. Ця вистава буде суто благодійною і запрошення будуть в кілька разів дорожчими. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».